До початку навчального року залишається 10 днів. Не полишаємо надії, що принаймні в зеленій зоні ковід діти підуть до шкіл і будуть вчитися офлайн, хоча б частково. Вірить у це і міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Принаймні він вважає за належне нагадати батькам про календар обов'язкових щеплень і просить без особливих показань не уникати вакцинації. Пандемія коронавірусу жодним чином не впливає на інші захворювання, не відміняє їх і не послаблює. А вакцинація від кору, чи, скажімо, дифтерії, не робить дитину більш чутливою до коронавірусу. До того ж, нагадав міністр, у дитячому закладі мають право вимагати наявність планових щеплень. Користуючись нагодою, звертаюсь до. Всіх батьків щодо дотримання календаря щеплень. Дітей треба вакцинувати, треба робити їм щеплення, щоб вони не захворіли, щоб вони були здорові. Саме на це направлена весь наш календар щеплень, саме на це направлена наша політика. Тому, будь ласка, вакцинуйтесь, звичайно, з дотриманням тих правил, які встановлені в нашій країні щодо covid 19 і тоді це буде безпечно.